Відставку голови Закарпатської обласної ради Олексія Петрова вимагали представники 5 громадських організацій військовослужбовців та ветеранів. Зі звернення до депутатів та президента України стартувало третє засідання третьої сесії облради. Тим часом перед будівлею ОДА розгорнули мирну акцію протесту. Ганебне рішення розпорядження голови Закарпатської ОДА Олексія Петрова від 30 жовтня 2020 року за номером 647 про ліквідацію редакційно-видавничої групи обласної книги «Реабілітовану історію» і відмовити її діяльність. На сьогоднішній день відповідь від Закарпатської облради не отримано. Розслідуємо це не лише як факт, як неповагу до патріотичних сил, але й небажання дотримуватися чинного законодавства. Було виселено з приміщення облради – це взагалі ганьба. З приміщення Закарпатської облради – краєву організацію Всеукраїнського товариства політв'язнів та репресовані. Це діди, яким по 90 років, які по 7-10 років сиділи в радянських таборах, які за ідеї сиділи для того, щоб була зараз вільна Україна, і всі ми могли хто захищати, хто її руйнувати. І він їх викинув звідти, хоча мені в очі обіцяв. Формування більшості Закарпатської облради за участю проїзки партії ОПЗЖ Віктора Медведчука свідчить про політичні та світоглядні орієнтири голови облради Петрова, які йдуть у розріз з інтересами України та є наругою над пам'яттю полеглих за незалежність та територіальну цілісність України. Підтверджує, що голова облради чітко орієнтується на діяльність п'ятої колони Кремля в Україні. Вважаємо, що подальше перебування голови Закарпатської обласної ради Олексія Петрова несе загрозу національним інтересам України, розхитує суспільно-політичну ситуацію на західній точці України. Вимагаємо внести до порядку денного сесії Закарпатської обласної ради питання про відставку голови облради Олексія Петрова. Недовіру роботі більшості нещодавно переформатованої опозиційними партіями висловили три політичні партії – «Рідне Закарпаття», «Європейська солідарність» та «БЮТ». Далі пряма мова. Більшість, яка була оформлена на початку засідання восьмого скликання, по факту не працює і де юре теж не працює. Сформована нова більшість. У нас запитання в трьох фракцій до «Слуг народу». Якщо ви спробували нову більшість, будьте ласка, переобріть всі органи влади обласної ради, а не частково, відповідно, наносячи певні моральні удари по депутатам своїм колегам. Це перше. Друге, для того, щоб не вводили в оману, сьогодні винесете відповідальність перед громадою Закарпаття за ситуацію, яка є в Закарпатському краї, наші шановні колеги. Тому від «Слуг народу» вимагаємо озвучити, що є нова більшість, яку ви утворили навколо себе, і вимагаю від вас, всіх колег, з повагою відноситися до інших колег, які в залі, не робити рішення, підганяти під звільнення своїх колег-депутатів. І якщо є нова більшість, будь ласка, вперед, переобріть собі голову, переобріть собі заступники, які вже це зробили, і не робіть половинчаті рішення. Пропозицію зняти питання про постійні комісії, регламент роботи облради та структуру і чисельність виконавчого апарату нова більшість проігнорувала, що призвело до дискусії та зняття ще кількох голів комісії не тих політичних сил. Використовуючи депутатське голосування в залі, ми це бачили сьогодні, стосовно штатного апарату обласної ради, не йде мова не про економію, не зменшення кількості працівників, не для того, щоб виділити якісь кошти хворим закарпатцям або кошти на кисені. Ми знаємо, що буде третя хвиля, так, і вона вже тут поруч, біля нас, вже сьогодні жовта зона в Закарпатті, то вони просто руками депутатів прибирають незручних їм депутатів з інших фракцій, які мають свою позицію, свою думку. Я навіть пропонував їм на сміх переіменувати питання щодо штатного розпису обласної ради на питання звільнення депутата Левчука. Чесно говорять, що вони хочуть робити, тому що вони маніпулюють людьми, залі маніпулюють на своїх сайтах інформацією. Насправді сьогодні перед Закарпатською громадою несе відповідальність зовсім інша група людей. І сьогодні, коли відключають наші медичні заклади від газу, а вони ділять, вибачте мені, гроші на якісь свої хотелки, на якісь мілкі ремонти вулиць, це буде велика катастрофа. Та не всі обранці відповідально поставилися до засідання сесії. У той час, коли в залі розглядали важливі питання та дискутували на актуальні теми, окремі депутати дозволили собі таке, про що під час інших сесій швидше за все не чули. Просто посередині засідання депутати замовили собі каву, напевне, щоб швидше та ефективніше приймати рішення.
рішення. А нагальних питань чимало. З 23 вересня вся Україна в жовтій зоні. І до наболілого – епідеміологічна ситуація у Закарпатті, адже статистика погіршується, щотижневе збільшення удвічі, і прогнози невтішні. А вакцинація в краї проходить недостатньо активно. Область друга знизу серед регіонів України. Серед озвучених причин – релігійні переконання, недостатня роз'яснювальна кампанія та робота у трудових колективах і громадах. На сьогодні 162 тисячі отримали першу дозу, тобто 13% населення, 105 із них отримали другу дозу, тобто завершили вакцинальні кампанії, це трохи більше 8% людей. Створили найкомфортніші і найзручніші умови для того, щоб наші закарпатці могли вакцинуватися. Ми забезпечені 4 вакцинами на вибір наших людей, тобто вибираємо вільно, вакцинуємось вільно, умови всі створені. В мене до вас велике прохання кожного на своєму робочому місці, в сфері своєї діяльності завжди піднімати питання про необхідність вакцинації. Окремо приділили увагу вакцинації освітян, адже це загрожує навчальним закладам, де щеплено менше 80% працівників, перейти в онлайн-режим. Варто додати, раніше йшла мова про закриття шкіл, але наразі міністерство дозволило дистанційне навчання. Станом на сьогодні на всі заклади освіти працюють. Чому саме працюють? Тому що вчора ми отримали в кінці робочого дня лист з Міністерства освіти, де було чітке роз'яснення. Заклади освіти, які не досягли порогу 80%, вони мають можливість для того, щоб не втратити якість освіти, а забезпечити цю якість освіти, перейшли на дистанційну форму навчання. Інші заклади освіти працюють офлайн. У нас вакцинованих із 26945 педагогічних працівників 17883, що складає 66,5%. 332 заклади освіти практично досягли 80% і більше. У нас є заклади освіти, які мають 100% щеплення. Другий рік поспіль в онлайні – це вже дуже така небезпечна тенденція взагалі для освітянського процесу в країні і в Закарпатті також. І, звичайно, тут треба думати про нашу економіку, про те, що батькам треба працювати, а не сидіти вдома з дітьми. Тому, допоки діє це правило, що немає 80% вакцинованих і закладу заборонено відвідування учнями, то наше з вами спільне завдання – переконувати освітян вакцинуватися. 52 обласні програми фінансуються з бюджету області. Із майже 166 мільйонів гривень на 20 вересня використано майже 125,5 мільйонів. Звітували про освоєння бюджетних коштів, внесли зміни до низки важливих програм життєдіяльності краю і врешті затвердили нову редакцію бюджету 2021. Разом із проблемами, зокрема заборгованістю по виплаті зарплат освітянам, браком коштів на сільську медицину та на відновлення після стихії Богданської та Ясінянської громад тощо. Крім того, цьогоріч Закарпаття має найменший серед регіонів України бюджет розвитку.